12-річна хмельничанка Ольга Бучина має інвалідність позору. Дівчинка часто їздить в інклюзивні табори. На такому семінарі вперше. До кінця першого дня я вже влилась в компанію, веселилась від душі, і тут круто. У мене майже половина проценту зору, але він дає мені кольори. За допомогою кольорів я можу розрізнити, наприклад, трава і дорога. Якщо біла, приблизно біло-жовта, це дорога. Якщо блистить на сонці, це калюжа. А якщо зелене, то це узбіччя. Її мама Оксана Бучина розповідає, донька живе повноцінним життям. Подібні заходи, на її думку, розкривають можливості та здібності і дітей, і батьків. У звичайному житті ми таке не знаходимо часу, не знаходимо якоїсь такої хвилини, щоб цим зайнятися. Це настільки класно, щоб дитина була щасливою, могла реалізувати себе. Має бути навколо оточення, в першу чергу, мабуть, я мама, яка сама рухається в якусь сторону і не зациклюється на якихось проблемах. Тому ми разом рухаємось, розвиваємось. Цьогоріч на семінар завітали 32 сім'ї, каже директор Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1 Ольга Рибак. Додає, на перший семінар 3 роки тому приїхали 13 родин. Ми бачимо, що з кожним роком до нас долучаються батьки. Ми розуміємо, що це не всі. І проводити такий масштабний захід – це не дуже легко. Тренінги і заходи у нас різнопланові, як психологічного спрямування, так і мистецького спрямування, так і хедмейд, спортивного спрямування. Тому є різні заходи. Так ми намагалися охопити декілька напрямків, щоб це не було одноманітно. В рамках семінару 4 дні поспіль проводили різноманітні тренінги, майстер-класи, спортивні ігри та розважальні заходи, окремо для дітей з інвалідністю та їх батьків, розповідає головний спеціаліст Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Олена Барабаш-Тимофієва. Ми запрошуємо письменників, поетів, читців. Для них запрошуються фольклорні гурти, народні ансамблі міста Хмельницького. Ми кожен день розписуємо так, щоб для них щось було цікаве, нове з тим, чим вони кожного дня не стикаються. Також ми їм демонструємо фільми під відкритим небом. Коли вони між собою спілкуються, вони розуміють, що вони не одні і що є життя поза межами квартири. На одному з майстер-класів з казкотерапії учасники писали власну казку з використанням пластиліну, фольги і метафоричних асоціативних карт, яку провела для них психолог Світлана Вільчинська. За її словами, таким чином можна розглянути ситуацію під іншим кутом. От такі майстер-класи, вони дуже дають можливість подивитися на ситуацію, ніби як, знаєте, як з висоти пташиного польоту. Мамі теж потрібен відпочинок, мамі теж потрібен час, мама теж людина, жінка, яка може втомитися, яка може потребувати релаксу, потребувати спокою, потребувати 5 хвилин вільного часу для себе. І от такі речі, такі заходи, вони дуже важливі для того, щоб дати батькам можливість, мамам особливо, зрозуміти це і дати собі право, дозволити собі це робити. Наступний виїзний семінар відбудеться влітку 2021 року. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.